доброго ранку. Я тут собі кашку приготувала, мої пупсики вже поїли, а я зараз буду снідати і буду збиратися йти на базар. Тож всім хорошого дня і всіх, хто їсть, смачного! Машина поїхала? Ми до того вийшли з Арсенком погуляти зі Златкою. Привіт! Ти так любить тухти отак от тими машинками. Арсене, відійди від машини. Ходи сюди. Ходи. Ходи. Пам'ятаєте, ми тоді з Кіндера були той? Він так мав розлупитися і вирости. От він виріс. Ми просто як їхали, лишили в воді. Не знаю, на кого то похоже, але він отак виріс. Був такий маленький-маленький. Я зараз от буду їсти готувати. У мене Арсенко і Андрій гуляють на вулиці. І Златка. Златка пішла, я не пам'ятаю, чи я говорила вже, чи не говорила, Златка пішла на день народження. Тобто, тут сусідки день народження, тобто її подружки день народження, і вона на вулиці. Зараз я візьму дощечку, буду робити підливку, хочу підливку зробити. Так, мені треба ножик. Ми тут курячу філе, я з курячого філе зроблю. Підливку. І хочу ще якогось борщика зварити. Що мені треба поприбирати. Я вже трошки поприбирала, що рівно зараз варю їсти. Ще до поприбираю, попилісошу, помию підлогу. Вода зливає. Так підливки захотілося, давно підливку не їла. Чи то плов зварити? Ні, зробимо підливку. У мене є то потім, у мене є ще фарш, але я потім хочу лазанью зробити на наступний раз. Вже давно не їли. Дайму сюди. Я ще тут буду варити борщ, в мене є буячок і заморожена капуста. Я вже картоплю почистила. О. Так файно, я кожного року морожу щось. Кабачки, баклажани, перець болгарський. Що я там ще морожу? Ягоди.
щоб компоти варити. Що я ще? Щавель морожу. Так. Так, все прийшов. Прибирала, наварила їсти, зварила борщ, зварила макарони, зварила підливку, зробила ви собі отаку масочку. Кусується чи ні? Від Oriflame. Ой. Зараз ще нанесу крем. У мене сестра приїхала. Своїм хлопцем. Вона ще така євотермальна вода для чутливої шкіри. Зараз я помітаю сплетну кількість. Містить. Тут кончу напишу. Термальна вода для чутливої шкіри. Я її просто отако. Ой, так класно пшикати, коли я навіть брала собі маленьку баночку, коли їхала в Крехів. Так попшикала, навіть так свіжо, так файно. Арсен в мене спить, Сладка в мене спить, а я зараз буду теж туди лягати спати. Я отакими духами користуюся від Oriflame. Такі в мене є. От такі. І от такі. І одні ще духи подарувала сестрі. Вони такі класні, самі любимі. І ще такі, але вони не з... О, не з Oriflame. І тої маски в мене всі ногті чорні. Вона так плямкою стирається, так класно. О, лише б волосся розчесати. Щоб не запуталося в мене. Чесно, чи завтра буде тепло, чи ні. Сьогодні хоч було хмарно, але сьогодні так було тепло, так було файно. Так нібито парило. Я думала, що буде дощ, бо парить. Але не парило. Так файно було, не жарко, не холодно. Така класна була погода. Мені треба підстригтися, трошки кінчики підстригти. І бачите, в мене тут така чолка є. Я тут за цю чолку роблю отак, косу стрижу, воно так, де так
Коротко, ще коротко, ще. Треба мені її теж підстригти, але я ніяк не можу дойти до перукарні, щоб її підстригти. Це йду, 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 ніяк не можу дойти. Волосся я не крашу, вже не крашу, напевно, десь 1,5 року, бо хочу своє природнє відновити. Де моє вже волосся навіть? Доки моє природнє відросло, десь, напевно, 20 чи 20. Я навіть вже не бачу. Все. Отак. О. Їсти зварила, поприбирала, діти сплять. Буду я з вами прощатися. Тож всім доброї ночі або доброго ранку, хто коли мене дивиться. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк і всім па-па!